Всім привіт! З вами Everydancing і, дорогі друзі, сьогодні ми будемо знімати відео про Big Four і Австрія. Звичайно ж, дорогі друзі, я знаю, що ви скажете, що ці ж країни, вони ж відразу у фіналі. І я вам скажу, так, я знаю, я з вами погоджуюсь, але цього відео ми будемо розмовляти просто про те, про мої смаки. Продовжуємо серію, сьогодні буде вже остання серія, про країни, які вже у фіналі. І якби я був би журі, чи я б, наприклад, би їх пропустив би до фіналу, якби вони були в півфіналі, або ні. Тому, дорогі друзі, будемо сьогодні говорити саме про ті країни, які вже і так автофіналісти. Але відразу хочу вам показати, що була представлена сцена, так як вона буде, знаєте, діяти наживо. Не просто якийсь макет, не просто малюночки, а відразу, як це вже буде наживо. Подивіться, файна сцена, мені дуже подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте за цю сцену і взагалі, яка ваша найулюбленіша сцена за всі роки Євробачення. Дорогі друзі, не хочу затримувати ані вас, ані себе. Поїхали говорити про Big Four і Австрія. А отже, дорогі друзі, будемо говорити так, як EBU поставило країни в півфінальних виступах. Тобто спочатку будемо говорити про ті країни, які в першому півфіналі з Big Four і Австрія, і про другий півфінал. А в першому півфіналі у нас є, я забув, хто є. А отже, будемо говорити про першу країну, і це у нас Італія. А отже, друзі, Salve da Vinci per sempre si. Що я думаю про цю пісню? Чесно кажучи, я не розумію, чого люди так за нею течуть. Я розумію, що це буде в топ-10 цьогорічного Євробачення, так як завжди журі дає багато балів Італії. І я це розумію. Здивований, так, тому що для мене це дуже старомодний трек. Він у мене не викликає жодних оцих емоцій ейфорії, як у деяких єврофанів. Для мене це пісня дуже старовинна, просто на якісь прості фестивалі, але не на конкурс Євробачення. Звичайно, він буде відрізнятися тим, тому що він, скажімо так, уже в своєму віці, таких пісень немає або небагато, скажімо так, знаєте, в такому дусі старовинному. Для когось вона весела, для когось вона, знаєте, він такий для них діва. Для мене це нічого нема. Реально в цій пісні нічого особливого не бачу. Навіть моя бабуся сказала, що навіть вона б цього не слухала. Трек дуже застарілий, має просту мелодію, вокально він також, я б сказав би, просто окей, немає нічого особливого. А сам трек, на жаль, єдине, що мені хочеться під нього, це лягти спати. Тому, дорогі друзі, якби я був би журі, а він би був у півфіналі, я б його не пропустив би, на жаль. Це чудово для фестивалів, тут, скажімо так, даємо плюсик, але для Євробачення, на жаль, ні. Хоча сам трек, якщо так подумати, знаєте, більше глибше, показує історію Італії, вайб Італії, культуру, класно, що має свої мови, так як завжди Італія робить, але я це так взагалі не слухаю. І він у мене, десь далеко в ботомі. Тому поїхали далі. А наступне у нас це Німеччина. Дорогі друзі, Sarah Angels Fire. Хто дивився мою реакцію на це, відразу зрозуміють, що я буду говорити зараз. Тому що, дорогі друзі, ця пісня асоціюється у мене тільки з такими, знаєте, не дуже позитивними емоціями. По-перше, не розумію, як вона перемогла на своєму відборі, маючи різноманітні пісні і німецькою мовою, які були і балади, і більш веселі, і де був цікавіший текст, і глибокіший, або різноманітніший. Вони вибрали просту жопотряску англійською мовою. Вітаю, Німеччина. Це називається, знаєте, просто угодить єврофанам, вислати жопотряску, яка є копією Елені Фурейра, яка є копією Шанель, і вислати. Таке, знаєте, копія цих дівчат двох, але ще гірша версія. I'm a fire, you a liar, це просто текст, вибачте мене, ясільна група. Не розумію, що
за що її припідносять єврофани. Хоча я розумію, тому що єврофани завжди люблять, знаєте, це просто денс, з жопочкою покрутимо, трішки роздягнемося і все. Єврофани вже потекли. Ну, на жаль, це не в моєму випадку. Я отакі прості... Боже, це навіть для радіо, вже чесно, ну таке. На п'яну голову хіба що це можна під це потанцювати в Євроклубі. Загалом на конкурсі, ну вибачте мене, ну для мене це просто zero points. Ніколи цю пісню не слухаю, завжди її також пропускаю. Але я ж кажу, я нічого до співачки не маю, я говорю про сам трек. Трек для мене, ну це просто, скажімо так, копірка всього, чого можна і не можна. Немає ніякої особливості, таке вже чули 500 тисяч разів. Тому так, якби я був в журі, це б точно не пройшов б мене у фінал. Поїхали далі. А наступна у нас це Франція. Дорогі друзі, Monroe Regarde. Чесно кажучи, пісня має неперевершений інструментал. Він наскільки драматичний, енергетичний, зацікавлює, тримає в напрузі, дуже класні, ось знаєте, смичкуваті, оці віолончелі, не знаю, особливо що там, не заглиблювався саме в які інструменти є, але це звучить дуже театрально, фільмово. Ну, тримає, знаєте, в такій, ну, затримці, такому задушості, choke me, але не перевершена. Якби сам текст і сама пісня, це така, знаєте, типова Франція. Коли зроблено гарно, але ну, по звучанню от воно нагадує просто всі пісні Франції. Це, я не кажу, що це погано, прям сильно. Це чудово, що Франція залишається вірна собі, так само як Португалія, хоча Франція навіть чуточку менша, скажімо так. Висилають пісню своєю мовою, іноді змішують мікс мов. Цього випадку, ну, вирішили поставити, знаєте, що ми намішаємо все, що можна, і оперу, і поп, і якісь там драматургічні частинки, і щось там, якось там, як вони робили в припарті, якісь там танці легенькі. Ну, намішали всього, просто все, що можна, але, дивлячись на попередні пісні, для мене ця пісня краща, реально краща. Я її слухаю, не скажу, що часто, так, іноді слухаю, іноді перемикаю, але загалом, якби, сама співачка, нагадаю, що вона ще молода, їй 17 років, вона має неперевершений вокал. Це такий просто вокаліще, стронг, неперевершений. Я, коли сидів в Амстердамі на припарті, у нас реально, я вам кажу чесно, тряслися крісла від її вокалу. Є пісні, наприклад, у яких є хороший біт, але від нього крісла не тряслися. Від її вокалу реально тряслися крісла. Що я сказав? Тряслися крісла, я хотів сказати. Тому це переможець журі, на мою думку. Вона бере дуже високі ноти, у неї є і різні мелізми, переходи, оці музичні штучки, вона грається своїм вокалом і видно, що це їй не важко. Оці оперні частини, знаєте, іноді, коли ти стараєшся, а не можеш, у тебе з'являються аж вени виходять, у неї такого немає. Видно, що для неї це, ну, на одному повітрі, от вона його бере. Тут, так, якби я був в журі, я б це точно пропустив до фіналу, я б оцінив би це на хорошу оцінку, хоча я ж кажу, сам трек для мене це не перемога. Але варто оцінити те, що навіть в такому молодому віці вона зможе зробити вокально такі речі, які не зможе зробити навіть простий, знаєте, уже професійний співак-співачка. Тому за неї величезний плюс, цікаво, який в неї буде номер. Пісню, я ж кажу, люблю слухати, це для мене відрізняється від тих попередніх, тому так, я б це вислав би до фіналу, якби це, скажімо так, було б в півфіналах. Наступна у нас це Австрія. А отже, друзі, Cosmo Tanzschein. Чесно кажучи, вам так скажу. Як робив перший раз реакцію, мені ця пісня взагалі не зайшла, я не розумів, що там відбувається. Оці тваринки бігають, ручками ми трясемо, танцюємо, не зрозуміло що. Чесно кажучи, зараз я люблю цей трек. Він мені подобається, він реально особливий. Ще все-таки, ну, куплети сируватенькі, приспів фантастичний. Я вже також навчаюся оцим рухам, скажімо так, ань-тюм-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Тому так, приспів залітає гарненько, але немає в цьому треку, знаєте,
ще якоїсь більше родзинки. На жаль, я ж кажу, на куплетах він просідає, на приспів підлітає, але знову потім просідає. Якби я був в журі, я б це пропустив би до фіналу, я слухаю цей трек, він мені подобається. Ну, реально викликає такий вайб зацікавленості. Чого в нього така зірка? Хто не дивився і не знає, подивіться моє інтерв'ю з Осло, там де я говорив, і він розповів, чому саме цього, скажімо так, така зірка у нього, чому синя, і чому взагалі зірка. Тому так, цей трек дає такий, знаєте, такий вайб такого клубу, такого якогось рейву, незрозумілості, коли чого там є оці тварини, хочеться це відгадати. Для мене це також покраще, ніж попередні пісні, мається на увазі перші дві, тому що тут хоч є якась ідентичність, тут є своя мова, Австрія не дуже часто висилає німецькою мовою пісні, а тут, по-перше, що чудово, що вислали німецькою, так ще є якась загадковість. Він також молодий, співак, але він дуже такий, знаєте, загалом як людина приємний. It's so cool. I'm sorry, I'm looking for your pause, but I'm not seeing any. You have such beautiful skin. That's amazing. Wow, thank you so much. I'm sorry, I'm a little bit distracted, but Thank you so much. Yeah. Okay, thank you. Thank you so much. So, That's amazing. But do you have a routine or something? no, nothing. That's crazy, man. І це має бути у фіналі. Якби це було, ще раз нагадую, в півфіналі, я був би журі, то я б це пропустив би спокійно. Так, на сьогоднішній момент цей трек у мене піднявся, скажімо так, з ботома. Ну і остання країна у нас – це Велика Британія. Look, Mom, No Computer, Eins, Fein, Drein. Дорогі друзі, це, скажімо так, подобний кейс, як було у попередньо, тобто з Австрії, коли мені пісня взагалі не зайшла. Зараз не скажу, що прямо на мене дуже сильно далеко полетіла. Трішечки. Я можу її, знаєте, якось оцінювати, мені вона якось там подобається. Чесно кажучи, цього року Велика Британія заризикувала, вислала не просто хоп, хей, ла-ла-лей, а більш креативніше, скажімо так. І як говорила сама Лелека, також подивіться моє інтерв'ю, якщо ви не бачили, вона назвала його одним з артистом з, скажімо так, знаєте, особливим, таким артистом з великої літери, тому що він не просто співає, а він саме займається музикою, сам її творить від початку до кінця. У нього є синтезатори, у нього є його ця апаратура, яку він також везе на Євробачення. Музично мені дуже подобається Велика Британія. Це цікава відповідь, тому що Велику Британію, знаєте, так мало хто любить, скажімо так. Так, але цього року це дійсно людина, яка музикант дійсно в повному значенні цього слова. Він в електронній музиці дуже давно вже веде оці всі свої, як це, синтезаторські всякі штучки, Він проводочки. їх везе, кстати, на Євробачення, дорогі друзі. От, тому він прям дуже-дуже компетентний. Не просто перформер, який технічно гарно співає, а прям музикант. І це мені дуже імпонує, як теж справжній музикант. Тому так, чесно кажучи, він би, я так думаю, якби я був в журі, був би у мене не десь так на кордоні. Між 10-м і 11-м місцем. Тобто я думав би, чи пропустити його чи ні, дивлячись, до якого б півфінал би перейшов би, чесно кажучи. На цей момент я думаю, що, скоріше за все, я б його не пропустив би. І також, хоч і особливо, хоч Велика Британія заризикувала, на жаль, пісня також простенька. Ну от прям запростенька. Хоча вона має свою індивідуальність. Щось цікаве нарешті Велика Британія нам приносить, але, знаєте, Eins, Wein, Drein. Хотілося одразу наголосити, що в пісні Великої Британії більше німецьких слів, ніж в Німеччині. Тому так, Eins, Wein, Drein, можливо, і так залітає, ти головою можеш помателяти, але його виступ наживо, хто не дивився, подивіться. Тяжко, на жаль, тяжко, і якби я був би журі, а він був би в півфіналі, то я б його, на жаль, не пропустив би. Це зараз так усвідомив, сам говорячи про це. Тому так, трек має право на життя, але якби для фіналу, ну, важкувато. Я б не пропустив би. Цю пісню чи я слухаю? Як вмикається, то я, можливо, до середини слухаю, але загалом сам з себе я не включаю і не слухаю, тому якось так, дорогі друзі. Це було таке, скажімо так, коротеньке відео, тут тільки було 5 країн. Все обговорили. Я думаю, що ви все зрозуміли по моїх смаках. Тепер можемо сказати топ
Біг 4 плюс Австрія, який би був би мій саме з цих 5 країн. На 5-му місці я б поставив би Німеччину. Без коментарів. На 4-му місці я б поставив би Італію. На 3-му місці я б поставив би Велику Британію. На 2-му місці я б поставив би Австрію. І на 1-му місці поставив би Францію. І, так як говорити, пропустив би до фіналу тільки Францію і Австрію. Інші б, на жаль, у мене були б, в такому ботомі, скажімо так, дорогі друзі. Але це просто мої смаки, це ніяке не prediction, тому що немає що робити prediction. Ці країни і так в фіналі. Це просто, знаєте, таке моє бачення, моя фантазія. Якби я був би журі, вони б в фіналі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте за мої думки, чи вам, можливо, пісні дуже подобаються, які для мене не подобаються. Це нормально, у кожного свої смаки, але ви напишіть, мені буде цікаво. Можете також створити свій топ-5, я подивлюся, як у вас складаються з країн Big Four і Австрія. Але ж, звичайно, дорогі друзі, не забувайте, будь ласка, поставити лайк, натиснути дзвіночок, підписатися на мене. Дорогі друзі, вже зовсім незабаром я лечу у Відень, де буде дуже багато матеріалів. Спостерігайте, слідкуйте, підпишіться на мої соцмережі, на Instagram, TikTok, Telegram, ну, звичайно ж, YouTube. Буду постити все, що можу, а цього року, дорогі друзі, буде дуже багато всього. Тому що я не просто йду робити контент, я буду, скажімо так, подвійний. Знаєте, і як блогер, і як журналіст від українського каналу Київ 24. Тому буде дуже багато матеріалу, слідкуйте. І пишіть коментарі, діліться моїми відео далі, або просто хоча б, скажімо так, зробіть свою щедрість і милість. І так, до зустрічі вже у Відні. А з вами був Everything і до наступних відео!